Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий», програма «Відкрито про спорт». Сьогодні у нас в гостях майстер спорту України, гравець національної збірної України з пляжного футболу Андрій Неруш. Вітаю, Андрію. Доброго дня. Андрію, от розкажіть, будь ласка, про себе. Одразу обрали футбол. От якими видами спорту займалися в дитинстві? Ну, я думаю, в дитинстві, як і всі хлопчики мого віку, да, ми майже кожен день виходили на спортивні майданчики, грали там, ну, в основному це ігрові види спорту були, там футбол, баскетбол, волейбол, там взимку дорослі заливали ковзанку, грали в хокей, хто на ковзанах, хто просто в звичайному взутті, але більшу увагу приділяли, звичайно, футболу. І потім вже була секція в ДСШ? Так, да, ну, 6 років десь мене батьки відвели до дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро-75», де там невеличкий навіть відбір був на той час. І мене прийняли до цієї секції. Перший мій тренер, там Садовніков Олексій Іванович, був нині вже покійний, на жаль. Але я думаю, ми всі його будемо пам'ятати, і він в наших серцях як видатний фахівець своєї справи, ну і дуже гарна, порядна людина. Мабуть, саме Олексій Іванович дав вам путівку у життя. Так, да, ну звичайно, це те, що він робив для малечі, да, як він прививав любов до футболу, це просто важко якось словами описати. А коли визначилися з ігровою позицією, коли стали воротарем? Ну, формувалася збірна мого віку, і я опинився у іншого видатного дитячого тренера Кузнєцова Володимира Івановича. З його легкої руки я опинився в рамці. І також йому хочу подякувати. Ну, величезне дякую, я думаю, не тільки від мене, а від всіх вихованців йому за ту роботу, яку він проводив і проводить з малечою. І з маленького, да, там, віку доводить майже до, ну, вже випускає, скажімо так, ну, якщо не майстрів вже, да, футболу, то принаймні висококласних футболістів. Андрію, ваші досягнення от на юнацькому рівні? Відверто кажучи, мені особливо нічим там щось розказати про себе, що там якісь досягнення були, ну, які так, там, мабуть, до випускного року я взагалі був там не основним воротарем, і тільки там останній рік, там, де ситуація вирівнялась. Тому так сказати, що там щось було, якесь досягнення. А, до речі, з ким ви тренувалися? Хтось заграв у, ну, професійному футболі? Ну, багато хлопців грали там, да, але, ну, Сергій Мотус, да, наприклад, там грав на високому досить рівні. Там Сергій Яковець також, ну, це мій колега, да, там, напарник по воротарському цеху. В принципі, ще були хлопці, які грали. Ну, я не скажу, що там Лігу чемпіонів ніхто, на жаль, не виграв, але досить високого рівня гравці були. Потім у вас був футзальний етап. От як ви потрапили у міні-футбол? Чому обрали саме цей вид спорту? Чесно кажучи, я до того, як почав навчатися у Дніпропетровському державному фінансово-економічному інституті, я навіть жодного разу у футзал не грав і не знав, що це таке. Але завдяки, напевно, ректору цього інституту, жінка була, ну, просто супер. І вона, а також тренер Юзик Олександр Дмитрович і завідувач кафедри Нестеренко Олександр Миколайович, вони зробили все для росту футболістів, для тренувань, для відновлення. І тому у нас формувалась дуже сильна, потужна команда, яка, в принципі, вигравала і чемпіонат України серед студентів, да. Ну, і я вже не кажу щодо Дніпропетровської області, тут ми були на топ-рівні завжди. А, до речі, ваша команда вигравала і європейський чемпіонат серед студентів? Так, да, універсіаду також вигравала. Ну, це незабутні емоції, звичайно, багато чого. От, з футзалом в мене виключно інститут асоціюється. Ну, якось так же, тому що там найбільше позитивні емоції були. І я ще раз дякую нашим керівникам, да, інституту за те, що вони подарували таку можливість і грати, і вчитись. Да. І ми їздили і за кордон, і, ну, по Україні, звичайно, також.
багато вдалих поїздок було. Тобто у футзал ви грали і на найвищому рівні у чемпіонаті України? Ну, зовсім трошки пограв, да. Ну, на базі ж інституту сформувалась збірна команда «Будівел». Да, команда «Будівел». І зовсім трохи я там пограв. Просто на той час я вже якось себе не асоціював з футзалом. Там, хоча Єжик Олександр Дмитрович, він завжди наполягав, да, казав, що мені треба цією дорогою йти, але якось не склалося. На початку 2000-х років у нашому місті стали розвивати пляжний футбол, біч-сокер. Розкажіть, як це відбувалося і як ви потрапили у пляжний футбол? Ну, відверто кажучи, це вже так давно було, що я навіть не дуже добре пам'ятаю. Мабуть, перший раз на якомусь регіональному змаганні я був. Пам'ятаю, там ще були маленькі міні-футбольні ворота, на піску, звичайно, і з правилами там десь щось ще не дуже врегульовано було. І я навіть рік зараз не пригадаю. Ну, початок, да, там 2000, да, 2000 якийсь. Рок. Десь 2002, 2003. Так, да, можливо. Найвідоміша і найтитулованіша дніпровська команда у пляжному футболі – це, безумовно, пляжний футбольний клуб «Вибір». Як була створена команда, завдяки кому, хто був організатором, хто спонсором, хто очолював цей процес? Команда була створена спочатку податківцями, да, і там найбільше на нас гравців було саме податківці Дніпропетровської області. Спочатку команда грала тільки у футзал, на регіональному рівні, а також там на чемпіонаті України серед команд податкових, да, там адміністрацій інших областей. Потім, напевно, все ж таки керівники команди, це Андрусенко Сергій Михайлович, звичайно, це серце команди, Андрухів Василь Михайлович, якось інші, да, там учасники. Вирішили, що треба рухатись трошки далі і ставати більш професійними футболістами. А ще й прийшов час, якраз початок, да, бум, я не скажу, але початок розвитку пляжного футболу тоді на Дніпропетровщині. І було вирішено, що команда, яка там раніше формувалася тільки виключно, практично виключно на гравцях податкових, буде далі реорганізовуватись і буде приймати участь у всеукраїнських змаганнях, регіональних і всеукраїнських змаганнях з пляжного футболу. І таким чином стали додаватися інші гравці, скажімо так, можливо, більш високого рівня. І, звичайно, мені б хотілося там згадати. Я попав в команду не з самого початку, да, я трошки пізніше вже прийшов, коли вже почав працювати. Ще багато людей, які там вклали багато сил, да, до розвитку цієї команди. Це там і Чорний Віктор Яковлевич, дякую йому велике. Там, це наш профсоюз був, який допомагав нам завжди. І Касіновський Євген Владиславович, який також багато сил віддав на розвиток цієї команди. ПФК «Вибір» – багаторазовий чемпіон Дніпропетровської області, триразовий чемпіон України, бронзовий призер Європейської ліги чемпіонів з пляжного футболу. Так? От давайте пригадаємо виграні чемпіонати. Перший тріумф відбувся у 2010 році. От як це було, пам'ятаєте? Ну, я думаю, що зі всіх виграних чемпіонатів це був, скажімо так, найбільш неочікуваний не для нас, не для нашої команди, а для всіх інших, да, для київських команд, так, Одеса тоді була ще, якщо згадувати, то там принаймні дві сильних команди були. І я не скажу, що ми на той час вже були майстеровиті, да, там гравці, які там за рахунок майстерності виграли. Ні, було багато бажання, ми дуже гарно підготувалися фізично. Нас тоді готував, якщо не помиляюсь, Кабаненко Олександр, да, і легенди наші, і Косенко Олександр, так, знаєте, да, що вони також приймали участь у розвитку вибору. І дуже неочікуваний був результат, я думаю, для інших, але у нас було таке бажання, да, ми горіли цією ідеєю виграти цей чемпіонат, і сталося, як сталося. Чемпіонство 2014 року, от як можна порівняти чемпіонати? І, до речі, от між цими чемпіонатами ви
ну, вигравали там різні там бронзовими призерами були, так? От як прогресувала команда у ці роки? Ну, я думаю, що ми потрошку, от я казав, на рахунок майстерності, да, то я думаю, що за ці роки якраз додалось трошки цих якостей. І, в принципі, ми кожного разу приїжджали і, ну, на чемпіонат, да, і боролися там тільки за перемогу. Але, ну, це спорт, це футбол, іноді виходить, іноді не виходить. І склалося так зірки, що у 2014 році, ну, ми знову здобули перемогу. У нас гарний склад був тоді, якби, я думаю, що, ну, от 14-й і далі ще там декілька років, це був пік команди «Вибір», ну, на теперішній час. 2017 рік складніше було вигравати титул, ніж у попередні роки? Ну, я думаю, що не можна порівнювати. Складніше, там легше. Приблизно однаково важко було у кожній грі, у кожному матчі. Ну, ви ж розумієте, що жодна команда тобі так просто не поступиться, і тому все треба вибивати, да, там, з потом, з кров'ю, як то кажуть. А, до речі, пригадайте, от у 2014 році хто готував команду, хто був тренером у 2017 році? Ну, у нас так складалося, що, ну, по-перше, це Олександр Кабаненко, да, він займався командою, тренував. Потім прийшов Олександр Косенко. Ну, це друзі, як я їх взагалі не розділяю. У них тренерський тандем, можна сказати, що один, що інший, дуже багато сил віддали цій команді. І, ну, це наше. Я там трошки, мені взагалі дуже пощастило по життю з тренерами, ну, насамперед, тому що те, що вони, ну, не я себе зробив, да, а вони мене зробили. Там дуже багато сил віддали, да, там, своїх знань. І я щиро дякую. Дійсно, от я зараз, да, ми там одного і іншого далі там думаємо, там згадуємо. І всі, ну, це найкращі люди, не найкращі професіонали. І тому, якщо згадуючи, да, там і Кабаненка, і Косенка, вони також віддавалися цьому. І без них цього результату би не було б. Ну, і, до речі, керівництво, да, ви вже казали, Василь Михайлович Андрухів, да, Сергій, ну, Михайлович тут, Андрусенко. Тут взагалі Андрусенко – це мотор команди, серце команди. І Василь Михайлович Андрухів також, ну, дуже багато зробив для цієї команди, і роблять. І це ж, до речі, зараз, ну, керівництво, да, там, Асоціація пляжного футболу України. Так що, я думаю, що вони досягли вже дуже багато. Хоча хотілося б, звичайно, більшого. І вони дуже намагаються от досягнути найвищого результату завжди, так? Да, ні, вони завжди ставлять тільки найвищі завдання. Ну, я думаю, що по-іншому в спорті і неможливо. Якщо ти займаєшся цією справою, як і будь-яким, не тільки спортом, не тільки футболом, да, там, пляжним. Якщо ти ставиш собі завдання, то ти повинен ставити тільки найвищі завдання і намагатися досягти. Вже інша справа, ну, іноді виходить, іноді не виходить, але, ну, треба намагатися. А, до речі, довгий час Асоціацію пляжного футболу Дніпропетровської області очолював Олександр Георгієв. Він також допомагав і команді. Да, так, ну, розумієте, там щодо питання спонсорів команди, я думаю, що більше там, ну, був не один, не два було, да, то я думаю, що більше до наших функціонерів треба, да, там, до Сергія Михайловича, там, Андрусенка питати. Але те, що Георгій Олександрович Автонділович, він дуже багато зробив, знову ж таки, для цієї команди, дуже вклав. Те, що фінансових сил, я, ну, мовчу, якби, але ж розумієте, що фінансова складова дуже важлива, але ще і інша енергетична складова, да, емоції, які він давав. Тому, ну, тут тільки гарним словом можу згадати те, що він робив. Я думаю, що, ну, якби там деякі обставини, да, там вже краще у нього там може спитати якось, то він би і продовжував би фінансування і допомагати пляжному футболу не тільки там Вибору, да, а взагалі розвитку цього виду спорту в Дніпропетровській області. До речі, ну, багато сил, багато коштів було, ну, потрачено, щоб зробити стадіони на Монастирському острові, потім на пляжі, на Новоронцовському пляжі, так? А зараз ми все, ну, вже чекаємо, коли побудують біля червоного, біля житлового масиву «Червоний камінь» у молодіжному парку пляжну арену, яка ось вже, ну, майже, ну, за це дуже майже болить. Побудована. За це дуже болить, тому що, ну, з однієї сторони, так, звичайно, такий стадіон, він потрібен. Ну, взагалі, не тільки стадіон. Там, якщо там
кажучи про проблеми, да, там, ну, пляжного футболу, це, ну, ми топ-команда, да, ну, як би там не було, а результат збірної каже, і також клубів каже про те, що ми є збірною і взагалі країною у біч-сокері топ-рівня. А у нас, ну, напевно, в жодній країні топ-10, ну, немає такої країни, де немає там критого комплексу, да, для пляжних. Я не кажу для біч-сокера, для пляжного футболу, я кажу для пляжних видів спорту. Це і пляжний волейбол, да, там, ну, і стадіон будується вже, ну, четвертий рік. Ну, якось так сумно, трошки сумно. Звичайно, він вже дуже красивий, там, я навіть, ну, там, відверто кажучи, там заходиш, я там недалеко живу, да, там мешкаю, заходиш, дивишся, все дуже красиво, але, ну, хочеться кінцевого результату. Там, коли його будували, то казали, що от як почали будувати, да, там 4 роки, що там восени вже збірна приїде грати. І ми знаємо там на інших прикладах, що там, коли там проводиться чемпіонат світу, да, там в інших країнах чи там Євроліга, то такі стадіони будуються там, ну, 2 місяці, ну, максимум. Ну, а у нас з цим є проблема. За команду «Вибір» завжди грали сильні виконавці. З ким довелося пограти? Ну, да, багато дуже топ-рівня гравців грали, дійсно. І Деян Станкович, і там майже вся збірна Білорусі грала. А, ну, вони зараз дуже котуються, да, у світовому рейтингу. Дуже багато гравців, я ж кажу, топ-рівня пройшло через команду «Вибір», і боюся, що там, ну, там і Бокач, і Бріштель, да, це зірка біч-сокеру. Можна згадати ще багато. Ну, з наших гравців, які стояли біля витоків команди, от кого можете назвати? Ну, якщо згадувати, вже сформований біч-сокер-клуб, да? Це, звичайно, Андрій Черевко, да? Гравець національної збірної України, ну, у минулому, Андрієв Константин, да? За нас також Олег Зборовський грав. Ну, багато гравців пройшло, я ж кажу, дуже багато, і зі всіма з ними було дуже приємно тренуватися, грати і вигравати. У 2018 році ви стали чемпіоном України з пляжного футболу, але вже у складі київської команди «Євроформату», у зв'язку з чим обрали для себе от новий клуб? Ну, тут за домовленістю сторін, скажімо так, з командою «Вибір», вони вже прийняли рішення про омолодження складу, і, а тут якраз мені така пропозиція надійшла досить гарна у тому сенсі, що в Києві «Євроформат» досить, ну, сильною командою вважається, і досить там досить професійний підхід. Мені сподобалася ця пропозиція, я прийняв її, і, в принципі, ну, все склалося. Виграли чемпіонат, дуже важкий чемпіонат був дуже сильні команди, і фінал був дуже, ну, така дуже важка гра, але, ну, перемогу здобули, значить, все правильно зробив. Ваші виступи за національну збірну України, от найпам'ятніші змагання, матчі? Я вам так скажу, що, зважаючи на те, що я виступаю у національній збірні, там, ну, починаючи, мабуть, з кінця 2018 року, і зважаючи на те, що кількість матчів в мене зовсім невелика, да, там, ну, останній рік я там у складі граю, в принципі, то для мене кожен матч – це як останній. Ну, ти, коли ти чуєш гімн своєї країни, ну, в душі все перевертається. Просто це одні з найкращих емоцій. І я скажу, що там, ну, кажуть, там футбол, це гроші, да, ну, це найголовніше. От ці емоції, це найголовніше, заради чого, ну, треба жити, грати і, ну, вигравати, звичайно. А от, до речі, роль воротаря у пляжному футболі. Я не раз бував на матчах і бачив, як воротарі грають. Як особисто ви граєте, дуже часто підключаєтеся до атак, дуже часто б'єте навіть від воріт до воріт. І дуже багато разів забивали таким чином м'ячі. От роль воротаря у пляжному футболі. Ну, специфіка спорту, да, така, що, напевно, якщо брати всі інші види футболу, да, то, ну, найбільша постать воротаря у цьому виді спорту розглядається як ключова.
Тому що, скажімо так, ти тут не тільки твоє завдання в рамці грати, твоє завдання вести гру. І не те, що там бити по воротах, да, а ти повинен координувати дії своїх не тільки захисників, але й нападників. І для воротаря це дуже цікавий вид спорту. Ну, тому, мабуть, я його і вибрав. Як карантин, пов'язаний от з коронавірусною хворобою COVID-19, вплинув на тренування і підготовку до сезону 2020 року? Ну, щодо підготовки, да, і тренувань, звичайно, вплинув. Ну, ми всі розуміємо ситуацію. Хоча, ну, для мене, там, я вважаю, що головне, щоб, скажімо так, у наших громадян було зі здоров'ям все в порядку, а футбол може трошки почекати. Якщо у тебе є бажання тренуватись, то ти знайдеш все одно можливість і будеш тренуватись і вдома, да, там, і там можна там, і на дачу з'їздити. Да, там. Тому той, хто хоче, той буде тренуватися. Ну, головне, щоб ця, скажімо так, ну, не було пандемії, да, щоб ми уникнули там найгірших випадків, такі як в Європі, да, не хотілося б цього. Ну, всі, щоб були живі, здорові, а то вже інше, все буде добре. Які плани, до речі, на сезон? От які змагання заплановані у цьому році? І от по закінченню карантину будуть відбуватися якісь чемпіонати? Ну, плануються, так. Плануються, зараз планується чемпіонат Києву, чемпіонат України проводити. Знову ж таки, це, напевно, треба питання задати до наших функціонерів. Але, ну, начебто все планується і буде трошки по сроках воно посунулося, да? Але я думаю, що все відбудеться. В Європі також планують змагання, ну і у світі, да, там відбір на чемпіонат світу буде. Але трошки сроки, ну, я ж кажу, посунулося далі. У професійному спорті, пляжному футболі, зокрема, без травм не обійтися. Отак, як у вас з цим і що робити, щоб уникнути небезпечних травм? Ну, знаєте, зараз задали питання, а я ще не відновився від травми. Да? Там я отримав розрив з'язу коліна і ще зараз відновлююся. Я сподіваюся, що я, ну, в найкоротші сроки, да, це відбудеться. Але, ну, подивимось, це життя. Ну, а щодо як уникнути травм, я думаю, що це все повинно закладатися нашими тренерами, да, змалечку, тому що правильний підхід, він повинен бути усьому. І це і тренування, і харчування. Да. Зараз вже є можливість створити малечі такі умови, щоб, ну, там наші тренери робили все для нас, але на яких полях ми тренувалися, ну, ви ж самі все розумієте. Да, там. Зараз, мені здається, умови трошки кращі і, ну, скажімо так, розвиток там, того ж інтернету, да, можна там читати багато, вчитися. Батьки повинні, але, ну, знову ж таки, батьки повинні там своїй дитині, да, там правильно казати, як поводити себе, як тренуватися, як харчуватися, але, ну, напевно, все ж таки це від тренерів повинно залежати найбільше. Головні проблеми українського пляжного футболу, на вашу думку? Та багато. Багато їх проблем. Як їх вирішити? Багато проблем. Я думаю, що як будь-який вид спорту, да, не топовий. Ну, на жаль, для мене, там, для всіх вболівальників пляжного спорту, біч-сокер не є топовим видом спорту в Україні. І надіятись нам на якусь там фінансову величезну допомогу від держави, ну, я думаю, що не треба. Але тут залишається, ну, як на мене, знову ж таки, це більше питання до функціонерів. Але, ну, моя думка така, що тут два варіанти. Або це, можливо, на регіональному рівні якісь, да, та місцева влада може допомогти розвитку. Ну, там будується стадіон, ну, будується, да, там, принаймні, що там якась допомога від місцевої влади, там команду підтримати якось. Або, ну, це ж приватний сектор. І я вам скажу так, що зараз пляжний футбол в Україні тримається саме за рахунок приватного сектору, да, за рахунок людей, які люблять цей вид спорту, які є фанатами цього виду спорту, вони вкладають власні кошти в нього. І цих людей не так багато, їх треба, звичайно, цінувати дуже. Там, я не знаю, ну, може, ну, 20 максимум, це на всю Україну. Да? І в більшості випадків це дійсно фанати. Вони і самі грають і надають фінансову допомогу, да, там, командам. Там, ну, і без них буде дуже важко.
А щодо вирішення питань, ну, знову ж таки, повертатись, поки не буде там повноцінних, і не один це повинен бути, критих комплексів, да, для пляжних видів спорту, то у нас нічого не вийде. І ми зараз топ-команда, але ну, пройде там ще 5-7 років, і, ну, і все, і ми втратимо цей вид спорту в Україні. А вирішення питання, ну, яке вирішення питання? Я думаю, що ми повинні прибрати трошки всі власні амбіції, бо у нас ну, буває таке, що там той виділяє гроші, той думає, що він знає, як керувати, да? Там, ну, всяке буває. І ми повинні, я думаю, що прибрати ці власні амбіції і скоригувати всі разом, вирішити ці питання. Да? І тільки тоді буде результат. Андрію, ваші поради от юним футболістам або дітям, які от тільки починають свій шлях у спорті, у будь-якому спорті? Ну, по-перше, це наполегливо, звичайно. Це якщо ти бути справжнім фанатом свого виду спорту, все одно, да, там, ну, звичайно, я там кажу, там, біч-сокер, це для мене це найкращий вид спорту, да? Але в який би ви вид спорту не обрали, для досягнення результату треба бути його фанатом. Якщо ви будете все робити для того, щоб отримати результат свій кінцевий, ну, який ви самі собі поставили, да? То тоді все буде гаразд. Ну і, звичайно, правильний підхід, знову-таки повертаючись, що він повинен закладатися ну, з маличку. Там, правильне харчування, да, правильне тренування, відновлення, ну і так далі. Андрію, дякую за те, що завітали на програму, дякую за щирі відповіді. Бажаю вам здоров'я в першу чергу, ну і як можна більше ще пограти і виграти ще не один титул. Дякую, дякую велике. І наприкінці програми наше традиційне побажання – займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення!